Пішло. Сьогодні, яке то сьогодні число? Перше. Так, перше число і перший запуск риби. Значить, я хочу привітати голову сільської ради з прийомом риби. От, Організація Об'єднаних Націй зробила дуже хороше діло. Клуб Робінзон це діло впровадив, так що нас з почином. Дякуємо, що є такі люди, і я думаю, що все буде гаразд, якщо будуть підтримувати. Щастя, здоров'я. Дякую.